У музеї історії та культури Луганська буває багато відвідувачів. Їм співробітники музею завжди раді і готові відповісти на всі запитання, пов'язані з історією нашого міста. Але бувають візити, що викликають у музеї справжній переполох. Це случилось на прошлой неділі, в кінці робочого дня. Прийшли приємні люди з ніжним акцентом. Понятно, що це іностранці. И мы выяснили, что же их интересует в истории нашего города. Итак, в начале, с самого начала ведения экскурсии мы выяснили, что эти люди приехали из далекой Франции в нашу Украину, чтобы узнать о своих корнях. Их родственники выехали после революции во Францию и прожили там долгую жизнь. Они родились во Франции, а вот корни приехали искать сюда, в наш город. Луганск, на Украину. И в начале нашей беседы мы выяснили, что это люди, которые связаны с известнейшими фамилиями старого дореволюционного Луганска. Это фамилии Розальон Сашальських, это фамилии Унгерна, это фамилии Вербовських. Андрій Георгійович та Марія Борисівна Унгерштернберги належать до дуже відомих у дореволюційному Луганську дворянських родів. Скажемо одразу, що такі візити – відбуваються дуже рідко. Так, за 17 років існування Музею історії та культури Луганська – це лише четвертий випадок. У радянські часи нащадки Унгерштернбергів і не мріяли побувати на батьківщині своїх пращурів. Думали, що ніколи не буде такої можливості. Але все-таки, коли часи змінилися, вони вирішили, що повинні приїхати до Луганська, побачити місто та вклонитися могилам пращурів. Цікаво, що приїзд Андрія та Марії Унгерштернбергів співав із молебном у відродженні зруйнованої Казанської церкви, парафіянами якої були всі їх родичі. Взагалі, Унгерштернберги – прибалтійський, графський та баронський рід, відомий з 13 століття. Баронський титул було подаровано цьому родові у 1653 році шведською королевою Христиною. Нам невідомо, коли у слов'яно-сербському повіті з'явилися представники роду Унгерштернбергів. Можливо, це пов'язано з німецькою колонізацією повіту наприкінці 19 століття. На території нашого краю німці купували землю. Створені ними хліборобські та скотарські господарства були зразковими. Як згадує Андрій Борисович, його прадід Адольф потрапив до нашого краю у зв'язку з одруженням. Бо саме тут, у селищі Червоний Кут, був розташований маєток дружини. У документах Луганського обласного архіву перше згадування про Унгерштернбергів датується 1897 роком. Щоб не заплутатися у хитросплетеннях родинних зв'язків Унгерштернбергів, ми розповідатиме лише про прямих пращурів наших французьких гостей. Отже, дідусь Андрія Георгійовича Михайло Адольфович Унгерштернберг. Рід його занять нам невідомий. Із літопису Архангела Михайлівської церкви села Оленівка, парафіянином якої був барон, можемо дізнатися лише те, що Михайло Адольфович займав керівну посаду у земстві. У селі Софіївка, власником якої він був, барон побудував дитячий притулок та школу. Відомо також, що у Михайла Унгерштернберга була велика і, як виявилося, фатальна пристрасть – карти. Про це ми скажемо трохи пізніше. Михайлу Адольфовичу належав маєток у селі Петрове Красносілля, а також половина Софіївки, яку подарувала йому тітка Софія Македонська. Друга половина належала саме їй. 25 квітня 1021 року Михайло Унгерштернберг одружився на Аганні Розальон Сошальській. Вінчання проходило у Казанській церкві. Нареченому було 29 років, а його обраниці – лише 16. Ганна належала також до впливового у дореволюційному Луганську роду.
Отец Леон Сашальский, в Старом Луганске были очень известные фамилии, очень известным родом дворянским. И представители этого рода, они играли важную роль во многих сферах управления города. Например, одна из представительниц рода Розалион-Сашальски, Наталья Розалион-Сашальска, была замужем за городским головой Владимиром Ивановичем Вербовским, который очень много сделал для нашего города. В частности, именно при нем было построено, было построено здание городской управы. У подружжя народилося двоє синів – Володимир та Георгій. Але сімейне життя тривало лише 3 роки. Як ми вже розповідали, у Михайла була велика пристрасть – карти. Свій маєток. У селі Петрівка він програв за 1 ніч. Від відчаю барон покінчив життя самогубством. Молода дружина залишилася із 2 маленькими дітьми. У Музеї історії та культури Луганська зберіглися спогади Володимира Седашова, колишнього головного архітектора Луганської області. Він згадує і своє навчання у 2-й чоловічій гімназії. Разом із ним навчався і молодий барон Георгій Унгерштернгерн, батько Андрія Георгійовича. Із воспоминаний того періоду стоїть незабуваема личність однокласника по гімназії, сина барона Унгерна. Сім'я барона Унгерна жила в Луганську временно. Юний барон по возрасту був старше нас. Мы говорили с вами, что Седашов 904 года, а барон был с 902 года. Помнится, он в то время уже выступал на сцене в городском любительском драматическом театре, ставившем спектакли в здании горнокоммерческого клуба по улице Пушкина под руководством любителя Лысенко. Гимназист Унгер был словоохотлив, любил и часто рассказывал нам на переменах или перед началом занятий, кто у них был из высокопоставленных лиц накануне, о чем говорили, кто выезжал на охоту за зайцами, волками, результаты охоты и другие разные сведения. Подальше життя молодого барона Георгія Унгерштернберга, а також його брата Володимира, неможливо назвати легким. Після Жовтневої революції 1917 року брати приєдналися до Білої армії. Ну, во время революции они вместе с братом были в Белой армии, как так ее называли, с белыми, да. И потом их через Крым. Через Крым они уехали с Врангелем, со всей Белой армией. И тогда они, значит, из Крыма попали на Галиполи. Остров. Вот остров такой там. Потом там были такие разные организации, которые занимались молодыми, которые вместе бежали с армией. И их перевели в Болгарию, где они кончили среднее образование. В Болгарии, щоб оплатити своє навчання у гімназії, брати Унгерштернберги працювали вихователями, доглядаючи у гімназії за дітьми молодшого віку. Після закінчення гімназії Володимир та Георгій працювали на бельгійських шахтах. Але все-таки вони мріяли про вищу освіту. І один з французьких родичів оплатив їх навчання у Національному інституті хімії, що розташований у Тулузі. Брати отримали спеціальність інженерів-хіміків. Життя Георгія та Володимира було нелегким. Бо у ті часи у Франції іноземців не допускали на відповідальні роботи. Георгій заробляв на життя тим, що виготовував мило, духи, працював у хімічній лабораторії при кіностудії. Робити приходилося багато, бо на його утримуванні була дружина і 4 сини. Трохи легше стало лише наприкінці життя. Брат запропонував Георгію роботу у Голландії при інституті патентів, де працював сам. Брати Унгерштернберги трималися один одного все життя, поховані також поруч. Про своє дитинство у Луганську та у Софіївці Георгій згадував мало. Тепер Андрій Георгійович дуже жалкує за тим, що не розпитував батька більш детальніше про те життя. У селі Софіївка їх пращурам належало ні мало, ні багато, а 500 десятин землі.
Георгій Михайлович розповідав, якою чарівною була Софіївка. Згадував прогулянки на конях по лісах. Одного разу він власноруч намалював будинок, у якому вони мешкали, на згадку своїм дітям. Звичайно, під час візиту Андрій та Марія Унгерштернберги не могли не побувати у колишньому маєтку своїх пращурів. Нас зустріли добре. Там люди спочатку дивились, потім, коли узнали, хто ми, пішли нам показувати. Один чоловік нам пішов показати, де була усадьба. От, звісно, там вже нічого нет. Все рознесли. От, дом був розвален во время війни, а потім все розібрали, там нічого нет вже. Мы искали особенно пожилых людей, которые, может быть, сами видели или которым родители, может быть, что рассказали. И там удачно местные жители нам сразу сказали, пойдите к такой-то старушке, пойдите к такой-то. И у каждого нас очень благородно встретили и рассказывали все, что знали. Вот. Они это называют эту усадьбу пансад. Панский сад. Панский сад, они называют. Вот там, где был сад, они до сих пор называют это место Панский сад. Но помнят еще, вот и рассказывали, там, что там... баронесса приходила, благословятся, вот она свадьбу. Вот сваху самой старой жительницы, вот там, которая в Софиевке живет, самая пожилая. Вот помнят, что ей сваха рассказывала, как баронесса ее благословляла на свадьбу. Рассказывали тоже, где был детский дом, который дядя строил, которого больше нету, но они определенно указали нам, где он стоял. Показывали панскую криницу тоже. У них был свой родник, там, который они называют панская криница. Вот. Чистая, говорят, самая чистая вода. Вот такое показали. Потом рассказывали, что баронесса была добрая. Вот, кто о том, какие воспоминания говорили. Вот, им да, родители рассказывали. Особенно македонская они говорили, да, по-видимому? Царица она говорила. Они даже царица. Ее назвали царицей. Да. Да, много особенно македонской говорили. Они это нам рассказывали, рассказы родителей, потому что сами они... Ее не знали, они уже были... Много говорили о школе, которая там была. Но они ходили в школу, которая была помещена вот в этом... Там был флигель, который остался после разрушения дома, и в этом флигеле была школа. Вот рассказывали, что они все там окончили 4 класса. 4, вот они, вот, да. 4 класса. Все говорили 4 класса, 4 класса. А потом подросли, была война вторая, они там воевали. Даже потом тоже спускались на озеро, там очень красивое озеро. Вдова барона Михайла Унгерштернберга, бабка Андрія Георгійовича, Ганна, потрапила до своїх синів у Францію лише у 47-му році. Як вона жила 30 років у постреволюційній Росії, проте баронеса не хотіла навіть згадувати. Казала, що все в минулому, не висловлювала образи, головне – що діти залишилися у живих. Про те, як їй жилося, ми можемо сказати. Бо всіх, хто мав владу або шляхетне походження у дореволюційній країні, після чекала приблизно однакова доля. Ганна Унгерштернберг, звичайно ж, пережила націоналізацію. Її маєток у Софіївці та будинку Луганську були просто відібрані. З документів Луганського обласного архіву ми знаємо, що вже к 22-му року було знищено притулок для дітей-сиріт. Від будівлі практично нічого не залишилося, лише купа каміння. Також із архівних матеріалів знаємо, що маєток Унгерштернбергів теж був розграбований у 22-му році. Зберіглися документи, із яких ми можемо дізнатися, що баронеса Ганна Унгерштернгер була позбавлена виборчого права як колишня помішиця. Втім, як всі дворяни, поміщики, священнослужбовці та особи, що використовували найману працю. Одним словом, в її радянському житті було багато принижень та несправедливості. Чи сподівалася баронеса, що коли-небудь часи зміняться і все повернеться? Важко відповісти,
Але за 2 роки до смерті Ганна Унгерштернберг написала листа своїм дітям, який починався такими словами. «Діти повинні знати, що у нас було у Росії і що відібрала революція. Я ні про що не жалкую, але про всяк випадок треба знати. Можливо, при поверненні в Україну треба буде це довести». Далі Ганна Федорівна переліковувала свою власність, збережені договори купівлі-продажу та оренди. Звичайно, радянська країна і не думала повертати відібрану власність, але завдяки бабусиним записам онуки змогли побачити ті місця, де жили їх пращури. На жаль, на теперішній час неможливо встановити, де знаходилися домівки родичів, бо неодноразово змінювалася нумерація будівель. Андрій Георгійович та Марія Борисівна лише прогулялися тими вулицями, де мешкали Унгерштернберги, Розальон Сошальський та Вербовський. Це вулиця Карла Лібнехта, колишня Садова, та Наталівський провулок, який носить ім'я двоюрідної бабці Наталії Вербовської. Але все ж таки наші гості не залишили надії знайти своїх родичів, які на цей час можуть носити прізвища Вербовський, Тонконогови, Кузенко. Бабушка довго переписувалась з племянницею. Значить, у бабушки тут була сестра, у неї було 2 дітей, Ірина і Віктор. Вони оба вже умерли, але у них у кожного була сім'я і у кожного були діти. От ми надіємося... Фамілія як? Фамілія. Вербовський. Вербовський, так. Да. Мы надеемся, что кто-то еще из этих детей жив, и что мы когда-нибудь его встретим, потому что на Украине это наша единственная семья, которая осталась. Наприкінці нашої бесіди ми поцікавилися, чим же займаються французькі нащадки відомих луганських дворянських родів. Андрій Георгійович та Марія Борисівна зараз на пенсії, мешкають тут в предмісті Кагуру. Все життя працювали, виховуючи дітей. Обидва – соціальні педагоги. Ми познайомилися в лагері скаутському. Займаюся молодшими дітьми, яких називали вовчатами. От, від 6 до 12 років. Літом. От. У нас було 40 вовчат. От. Ви були вожатими? Ми були вожатими, працювали все літо, от. Без відпочинку. Вот начал я заниматься детьми, и так, значит, и потом всю жизнь занимался. Кончил высшее образование, педагогический социолог, и был директор детского дома всю жизнь. Вот. Говорят, что это у меня от дедушки, он тоже строил детский дом, вот и я тоже всю жизнь так работал. Приїзд родини Унгерштернбергів допоміг встановити раніше невідомі факти, пов'язані з впливовими дворянськими прізвищами, та надав поштовх до нової пошукової роботи. Але й французькі гості було чим здивувати та розповісти про буття та діяльність їх пращурів. Ми хочемо вам віддати документи, от то немного, що у нас зібрано в музеї, що є частично в експозиції, що є в архіві. Ми хочемо вам предоставити ці речі, де упоминаються ваші рідні. І це дослідження матеріалів по історії міста Луганська і Луганської області. От тут непосередньо матеріали по роду Унгерна. І це наш род, це матеріали більше зв'язані з Розальон-Сошальськими і Вербовськими. Ну, це от тепер нашедше своє місце вулиця Садова. Тут записки російського офіцера, тут матеріали по воспоминаниям Розальон-Сошальських. А от це матеріали упоминання Володимира Івановича Вербовського, который был статским советником и городским головой города Луганска. Это был муж Наталья Федоровна Вербовская, да. Вот. Також у подарунок були надані фотографії старого Луганська. По цих вулицях гуляли пращури наших гостей та наші з вами. В ці домівки вони ходили в гості один до одного. То було провінційне, добре, спокійне, затишне місто.